Всім привіт! І це наша нова учасниця. Ага, це третя частина. Третя частина. А потім я буду. Ні, давай. Нам не буде. Раз, два, три. Три! Перестрибуй! Ще раз, отуди. Отуди. Це великий ризик. Це головне не здохнути. Мене не видно. Ой-ой! Дуже намочилась. Ой! До речі, той дядько тут кричав, дядько кров з носа лечився. Ой! А тепер я. Тепер ота. Рекламна пауза. Ми сюди прийшли воду набирати. Вот. Ага. Раз, два, а мені пилок, я з бабусею пив. Раз, два, три. Тіка-тіка, давай в неї, в неї. Давай в неї, давай в неї. Дай. Боже, мені ноги. Давай, тепер назад. Короче, приходьте сюди обов'язково, це море для нас, це пляж. Це дальній пляж, до речі. А це дощ капає. Так, з пістолета. Тепер, раз, два, три.